Один із найбільш очікуваних матчів неділі став Маріуполь проти епіцентру. У першій половині зустрічі було багато боротьби, адже ніхто із суперників не хотів поступатись. Перший гол забили гості. Таким і залишився рахунок до кінця гри. Не було подачі у штрафний майданчик, м'яч у воротах. Ми сьогодні грали трошки простіше, враховуючи стан сьогодні газон, тому що трошки, я вважаю, що газон не зовсім сьогодні був для нашого стилю гри підготовлений. Тому прийшлося, враховуючи газон, грати трошки простіше, трошки використовувати трошки якісь інші схеми, напрацьовували трошки простішу гру. Завдяки перемозі команда з Кам'янця-Подільського відірвалася від переслідувачів на 4 очки у турнірній таблиці, що дає право зіграти у плей-офф проти 13-ї команди у турнірній таблиці. Я задоволений. Перший тайм, я рахую, що ми в них був, ну, от в першому таймі, можливо, один момент від команди Маріуполь. У нас були передумови теж, але, якщо відверто сказати, трошки в наш футбол заважало поле. Розумієте, трошки зависока трава і м'яч дробить, і це насправді є проблема і для команди Маріуполя, не то, що і для нас, чому, тому що ми намагаємося грати, я ж кажу, такий технічний футбол, а на цьому полі при всій повазі трошки складно. Були дуже гарні підсилки, щоб забити гол, але не вдалося, не забиваєш ти, забиваю тобі, і так і вийшло в сьогоднішній матчі. Тобто у мене, як ребятам, хлопцям, претензій немає, тому що, ну, видно було і бажання, і агресію, і понимание всей ситуации, всегда от нас зависело все, то теперь в большей степени будет зависеть от других команд. Попереду в епіцентру ще 4 гри, які покажуть спроможність команди перейти на інший рівень. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».